Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі. В ефірі Суспільного починається телерадіопроєкт «Між нами». Поліна Сніжна, Юлія Коробець. Вітаємо. Долучайтеся до нашого ефіру за номером студії 233-2011, код міста Запоріжжя 061. Також слухайте нас на сайті zp.suspilne.media. І не забувайте про трансляцію на YouTube-каналі «Суспільне Запоріжжя». З 1 липня до 10 вересня громадяни мають можливість змінити свою виборчу адресу для участі у місцевих виборах, що відбудуться у жовтні 2020 року. Станом на 12 липня заявки подали 510 осіб. Хто і як може цим користатися, куди звертатися в Запорізькій області для внесення змін до реєстру виборців, про це та інше будемо говорити сьогодні в програмі. З нами в студії Максим Бабак, омбудсмен з виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Запорізькій області. Вітаємо. Та Ганна Дворна, виконавча директорка громадянської організації «Спільна Хаб», і вас вітаємо в нашій студії. І перш за все, хотілося б дізнатися, навіщо вам змінювати виборчу адресу саме на постійній основі? Власне, це для того, раніше була можливість змінити тимчасово, для того, щоб проголосувати на парламентських виборах, або для того, щоб проголосувати на президентських виборах і на парламентських, людина могла, змінивши тимчасово, власне, могла проголосувати лише за партію, але не за людину, яка представлятиме її інтереси безпосередньо в окрузі. Зараз з допомогою зміни виборчої адреси людина зможе голосувати на місцевих виборах і зможе отримати всі бюлетні, як і інші громадяни, які мають прописку на цій території. Кому потрібно це зробити? В першу чергу це необхідно внутрішнім переміщеним особам, також це потрібно внутрішнім мігрантам, тобто людям, які переїхали з однієї області або з одного міста до іншого і там зараз працюють, бо мають там вищий заробіток або ж просто мають там заробіток і прийняли таке рішення проживати там, або це також потрібно людям, які не мають зареєстрованого місця проживання в паспорті, але живуть на певній території і також хочуть взяти участь у місцевих виборах. Власне, ми маємо коментар радниці соціальної згуртованості в Запорізькій області, внутрішньо переміщена особа, це Анастасія Перепелиця, вона приїхала з Донецької області. Вона висловила свою думку щодо можливості змінити виборчу адресу. Зараз послухаємо, що вона сказала, і продовжимо. Це прорив, безумовно. І спостерігаючи зміни, які відбуваються в Державному реєстрі виборців за останні кілька років, ми розуміємо, що Державний реєстр виборців, він такий відкритий до виборця. Вони запроваджують нові електронні сервіси для того, щоб було зручніше кожному виборцю. Для мене важливо голосувати в Запоріжжі. Я тут живу 7-й рік. Тут навчаються мої діти, тут я сплачую податки, тут я користуюся громадським транспортом, тут я веду активне життя, я хочу його змінювати, я хочу, щоб Запоріжжя було кращим, тому для мене важливо саме, хто буде мером міста Запоріжжя, хто буде депутатами в міській раді, хто буде в обласній раді, тому що я тут живу. Ми слухали коментар радниці соціальної згуртованості в Запорізькій області внутрішньопереміщеної особи Анастасії Перепелиці, і вона висловила свою думку щодо можливості змінити виборчу адресу. Ми ж говоримо просто зараз із Максимом Бабаком та Ганною Дворною про те, кому це потрібно робити і навіщо. Як жителям сільської місцевості це зробити? Куди потрібно звертатися, пане Максиме? Ну, виборчий кодекс та інші підзаконні акти саме визначають, що треба звертатися до Державного реєстру виборців з відповідною заявою, да, про зміну виборчої адреси, у якому потрібно докласти певні документи, які підтверджують, що особа проживає в іншій місцевості та потребує зміни виборчої адреси. Це потрібно щось з собою мати, довідку від сільського голови, чи що ще, що ти там проживаєш на цій місцевості? Виборчий кодекс визначає, які документи потрібні для зміни
виборчої адреси. Перше, ну, для ВПО це довідка, да, внутрішньо переміщена особа, де зазначається, де зараз особа проживає. Потім де документи про право власності, якщо особа, наприклад, купила будинок або квартиру в іншій місцевості, то це підтверджує те, що вона проживає вже, ну, в іншому регіоні і тому потребує зміни виборчої адреси. Потім різні договори щодо оренди, да, там, міни квартири або будинку, де особа також може і проживає. Потім це є документ, який підтверджує те, що особа доглядає за родичем, документи про шлюб та інші мотивовані документи, які можуть стати підставою саме для зміни виборчої адреси. Ну, а точніше, ще документ про підприємницьку діяльність, і маю додати до Максима, окрім документу про шлюб, це може бути документ про певні родинні зв'язки. І Максим також зазначав, що, власне, і ви питали, особа може подати трьома варіантами мотивовану заяву про зміну виборчої адреси, відповідно до цього має додати лише один з документів. Це або особисто до Державного реєстру виборців, або через кабінет виборця на сайті Державного реєстру виборців, маючи при цьому електронний цифровий підпис, або через уповноважену особу. Сергій питає, якщо я зараз поїхав на заробітки в інше село, в інший регіон, збираюся до осені повернутися, чи потрібно мені змінювати адресу, адже я не знаю, можливо, не повернусь. Ну, якщо, власне, людина буде якщо людина встигне, не так, зрозуміє, що вона в день виборів буде в тому селі, куди він поїхав працювати, і не повернеться до цього моменту за своїм зареєстрованим місцем проживання, то він має право до 10 вересня включно подати мотивовану заяву, доклавши один з документів, якщо такий є. Тобто документ про ведення підприємницької діяльності має бути на тій території, куди він переїхав. Зараз безпосередньо там працює, або договір оренди житла, де він безпосередньо працює. Але це треба тоді легально працювати. Так. Звісно, або мати відповідно підприємницьку діяльність. Тобто він має бути фізичною особою-підприємцем, зареєстрованим на тій території, куди він відповідно поїхав. Договори з підприємствами як найманий працівник не підходять для того, аби змінити виборчу адресу. Чи можуть за виборця подавати заяву на зміну реєстрації, зміну виборчої адреси? Так, наприклад, діти, онуки, довірені особи, соціальні працівники. Так, Виборчий кодекс визначає, що таку заяву можна подати через свого представника, але додатковим документом до цього буде довіреність, яка оформлена відповідно до чинного законодавства. Загальні порядки це є довіреність нотаріально, або якщо особа перебуває в лікарні, то це довіреність, яка завірена саме головним лікарем. Якщо в інших установах, то це уповноважена особа. Наприклад, якщо в сільській місцевості особа перебуває в тяжкому стані, але да, хоче голосувати і змінити свою виборчу адресу, то сільський голова, відповідно да, до чинного законодавства, має право саме завірити довіреність, волю її для того, щоб певний представник змінив виборчу адресу її. Але ж можна тоді, якщо людина погано почувається, голосувати, писати заяву, щоб голосувати вдома. І не обов'язково при цьому змінювати адресу. Якщо людина переїхала на іншу територію і зараз там перебуває у важкому стані і, відповідно, немає там зареєстрованого місця проживання, то їй спочатку треба все ж таки змінити виборчу адресу, а потім писати заяву на те, що вона хоче голосувати вдома. Тому для всіх, хто знаходиться не за місцем своєї фактичної реєстрації або у кого реєстрація в паспорті відсутня, це, зокрема, стосується і дітей внутрішньо переміщених осіб, тому що вони зараз не отримують витяг про реєстрацію, або інших людей, які за певних причин не мають зареєстрованого місця проживання, їм треба змінити виборчу адресу на постійній основі для того, щоб взяти участь у місцевих виборах. А ми маємо коментар про те, як змінити адресу онлайн, розповість начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців районної адміністрації Запорізької міської ради по Хортицькому району Тетяна Харіна. Зараз пропоную телеглядачам подивитися, ну а радіослухачам послухати. Прошу наш телережисер, ввімкніть відео.
На даний момент Центральна виборча комісія видала постанову номер 88, за допомогою якої ми можемо змінити виборчу адресу виборцям, які мешкають на певній території, але не мають прописки, проголосувати на місцевих виборах. Якщо людина не зможе підійти до відділу ведення Державного реєстру виборців особисто, то вона може подати заяву в електронному вигляді. Для цього потрібно звернутися до сайту Державного реєстру виборців, кабінет виборця і вибрати необхідну послугу, яка вам потрібна. Але для цього потрібно мати електронно-цифровий підпис. Виборці, які не мають зареєстрованого місця проживання, також можуть звернутися до Державного реєстру виборців для того, щоб визначити виборчу адресу відповідно до адреси житла, у якому вони живуть. Людина, яка подала заяву щодо зміни виборчої адреси, отримує відповідь від 1 до 14 днів. Про те, як змінити адресу онлайн, розповіла начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців районної адміністрації Запорізької міської ради по Хортицькому району Тетяна Харіна. Друзі, ми ж говоримо просто зараз із Ганною Дворною, виконавчою директоркою громадської організації «Спільно Хаб», та Максимом Бабаком, омбудсменом з виборчих прав громадської мережі «Опора» в Запорізькій області. Про те, кому і як потрібно змінювати на постійній основі місце виборче, виборчу адресу, так, Аня постійно мене виправляє. І ще хочу запитати, чи є що додати? Сказала наша коментаторка, що можна трудовим мігрантам подавати, можна тим, кого немає постійного місця реєстрації. Чи потрібно встигнути зареєструватися? Процедура зміни виборчої адреси не передбачає безпосередньої реєстрації за старими канонами на новому місці проживання. Вам не треба шукати адресу, за якою ви прийдете і зареєструєтеся там проживати. Для того, щоб змінити виборчу адресу на постійній основі, варто зауважити. Знову ж таки, нагадаємо, що трьома способами. Особисто у паперовому вигляді до відділу ведення Державного реєстру виборців. Весь перелік того, де знаходяться відділи, як вони зараз працюють у зв'язку з карантином, знаходиться на сайті Державного реєстру виборців, і ми радимо також телефонувати попередньо до найближчого відділу ведення Державного реєстру виборців, біля якого ви знаходитесь, де ви хотіли би змінити виборчу адресу. Також через онлайн, через сайт Державного реєстру виборців у особистому кабінеті виборця, маючи електронний цифровий підпис. І маючи, і через, напевно, відскановані копії документів. Так, дякую дуже. Відскановані копії документів і електронний цифровий підпис – це дуже важливо, тому що ви можете зайти в кабінет, але далі, власне, ви нічого не зробите. Або через уповноважену особу. Маємо також зазначити, що вам треба подати лише один з документів, який є у переліку обов'язкових до надання мотивованої заяви. Це або договір оренди житла, або довідка внутрішньо переміщеної особи, або документ, що підтверджує догляд за особою, документ, що підтверджує підприємницьку діяльність на тій території, де ви хочете голосувати, документ, що підтверджує право власності на житло, і, власне, документ, що засвідчує шлюб або родинні стосунки. Також маємо зауважити, що станом на зараз ця процедура триває з 1 липня по 10 вересня включно. І якщо ви зараз подасте заяву найближчим часом, то замість того, аби законодавством розглядати вашу заяву в межах 14 днів, Державний реєстр виборців може зробити це від 1 години до 1 дня, тому що наплив ще не досить великий, і так як люди зараз тільки починають користатися цією процедурою, то все відбувається досить швидко. Вже наші колеги Олександр Ралик змінив в межах 1 години виборчу адресу як трудовий мігрант, і Анастасія Переплиця, яка вже сьогодні давала коментар, отримала через онлайн-сервіс Державного реєстру виборців зміну виборчої адреси в межах 1 дня. Тобто, чим скоріше ви зможете скористатися цією процедурою, тим швидше вам надійде відповідь. Коментар Олександра Ралика ми послухаємо дещо пізніше. Зараз, пане Максиму, питання до вас, напевно, як часто людина може змінювати виборчу адресу? Це може відбуватися раз на рік, два рази на рік? Якщо особа змінила виборчу адресу, то вона наступну адресу може змінити через 180 днів.
Тобто півроку. Так, да, тільки півроку. Це передбачає, ну, навіщо це? Це один з механізмів для того, щоб на виборах не було певним чином якісь фальсифікації або якісь політичних мотивів для того, щоб, наприклад, з однієї місцевості переправити громадян в іншу місцевість для підтримки там за певного виборчого якогось кандидата. Це зроблено для того, щоб, да, можна сказати, не повністю ліквідувати політичні якісь там аспекти, а зробити їх набагато менше. А припустимо таку ситуацію, людина змінила виборчу адресу, а ближче до виборів опинилася десь в іншому місці, тобто вона не зможе вже проголосувати? На жаль, ні. Чітко визначають сроки для зміни виборчої адреси та ті запобіжники, які визначені там. Через 180 днів вона може змінити виборчу адресу. Або загалом те, що ми називаємо 10 вересня, це за 5 днів до офіційного старту виборчої кампанії. Тобто виборча кампанія стартує через 5 днів після того, як людина вже змінить свою виборчу адресу. Катя пише, ну взагалі-то виборча кампанія вже почалася, то чи не пізно змінювати? Наскільки ми знаємо, офіційна виборча кампанія ще не почалася, вона почнеться всередині вересня. Усіх наразі зараз тривають так звані виборчі перегони, які не є офіційними. Так, ми дійсно розуміємо, що вони вже потроху стартують і починають набирати обертів, але за законодавством саме зараз, з 1 липня до 10 вересня, ви можете змінити свою виборчу адресу, адже офіційно виборчий процес стартує через 5 днів після 10 вересня. А саме зараз послухаємо коментар екоактивіста Олександра Ралика, який поділиться про власний досвід зі зміни виборчої адреси. Вже 10 років я є трудовим мігрантом і працюю в Запоріжжі. Тут же я проводжу більшу частину року. Як правило, вихідні, коли проходять вибори, також проводжу у Запоріжжі. Раніше я постійно змінював місце голосування, але я міг голосувати тільки за президента та партії Верховну Раду, а не за депутатів-мажоритарників або міську раду чи мера. Коли я дізнався, що можу на постійній основі змінити місце голосування і зможу голосувати за місцеву владу, я одразу вивчив питання. Навіть зателефонував у Держреєстр виборців для того, аби уточнити, які саме документи мені потрібно. У мене було два варіанти: змінити виборчу адресу на адресу ведення моєї підприємницької діяльності чи на адресу реєстрації моєї матері. Я вибрав другий варіант, який здався мені простіше. Я взяв з собою паспорт, свідоцтво про народження, а також паспорт своєї матері. У відділі Держреєстру за 5-7 хвилин ми заповнили заяву, я її підписав, та вона пішла в роботу. Так вийшло, що я трохи затримався біля будівлі реєстру, і вже за півгодини начальниця відділу вийшла та повідомила мені, що мою виборчу адресу вже змінено. Отже, вже цієї осені я буду голосувати за запорізького міського голову, депутатів запорізької міської та обласної ради. Це виявилось дуже просто. Єдине, треба виділити час у будній день. Трудовий мігрант Олександр Гралик поділився з нами власним досвідом зі зміни виборчої адреси. Друзі, ми просто зараз в програмі «Між нами» говоримо із Ганною Дворною та Максимом Бабаком про те, кому, як і навіщо змінювати виборчу адресу. Можете долучатися до нас, писати коментарі під анонсом у Фейсбуці, дивитися нас на сторінці Суспільного, дивитися нас в Ютубі, ну, а також слухати на українському радіо «Запоріжжя». Наскільки я зрозуміла зі слів пана Олександра, окрім того, Ганно, ви говорили перед цим, що Анастасія Перепелиця, також переселенка з Донецька, зробила це онлайн, змінила адресу. Це доволі просто і швидко, якщо мати всі потрібні документи. А якщо якихось документів не вистачає, що власне робити? З зазначеного переліку, який ми повторимо ще трохи згодом, треба обрати лише один документ. Тобто вам не треба мати пакет документів, вам треба мати один документ, якщо ви не маєте електронного цифрового підпису. А якщо немає от найголовнішого, немає посвідчення особи? Паспорта ви маєте на увазі? Тоді, на жаль, ця процедура буде недоступною. Треба обов'язково мати паспорт, не в залежності від того, буде там визначене місце реєстрації чи не буде. Якщо це, наприклад, діти внутрішньо переміщених осіб, яким виповнилося 18 років, вони отримали кілька років тому паспорт і в ньому немає зареєстрованого місця проживання, вони можуть для того, аби змінити свою виборчу адресу з Донецької області, Луганської області або тимчасово автономної республіки
Республіки Крим, вони можуть додати довідку внутрішньо переміщеної особи, на якій буде написана їхня фактична адреса проживання в Запоріжжі або в області, де вони фактично перебувають як зареєстровані внутрішньо переміщені особи і будуть знаходитися в день виборів. Івана, цікавиться, якщо я змінюю адресу онлайн, чи можу я потім перевірити себе в реєстрі? І якщо я себе не знайду, але знаючи, що я вже змінив, що робити? Власне, я почну, попрохаю Максима продовжити. Так, дійсно, для того, аби змінити виборчу адресу, процедура досить проста. Для того, аби перевірити, чи вам змінена виборча адреса, вам також треба або зайти в особистий кабінет виборця на сайті Державного реєстру виборців, або звернутися до Державного реєстру виборців безпосередньо особисто, і таким чином перевірити, чи вам змінена виборча адреса, і далі, чи є ви у списках виборців, самі списки виборців. Вони формулюються трохи пізніше, і Максима, що я ще не додала? Ну, якщо у вас немає, да, але ви там направляли, у вас є підтвердження того, що ви направили, і було успішно, спочатку змінено, а потім ви себе не знаходите в списках, то є порядок уточнення списку виборців, який здійснюється через районні суди. Хто це має ініціювати? Сам виборець? Сам виборець. Тобто спочатку подаєш заяву, тобі кажуть, що ти змінив адресу. Тобі не просто кажуть, тобі пишуть офіційну відповідь від Державного реєстру виборців, або тобі друкують її у Державному реєстрі виборців, якщо ти змінював особисто. Або, і на основі цього, потім перевіривши реєстр, можна звертатися безпосередньо. Так, додавши ці документи, можна звертатися до районного суду. Кінцевий термін подачі документів. Кінцевий термін подачі документів 10 вересня. Так, десь близько тижня тому ще ми зазначали, що це було 9 вересня, станом на вчорашній день. Це тепер до 10 вересня включно. Варто змінити виборчу адресу. Розклад роботи Державного реєстру виборців, якщо ви хочете подати особисто через або через уповноважену особу, варто шукати на сайті Державного реєстру виборців і обов'язково телефонувати станом до кінця липня точно, аби перевірити, чи вони працюють і приймають відповідно виборців, або подати онлайн. Це ви можете зробити в будь-який момент, але відповідь вам прийде не раніше робочого часу Державного реєстру виборців. Таня цікавиться. Питання до юриста, до омбудсмена. Чи взагалі потрібно це робити? Чи я можу поїхати в той район, де, власне, у мене і є виборча адреса, і голосувати там? Ну, це, в першу чергу, право громадян. Вони можуть поїхати в свою місцевість, якщо є можливість проголосувати там за місцевих депутатів та голів, або змінити, де вона фактично перебуває. І впливати на ті події, які відбуваються там, де ви безпосередньо проживаєте, там, де фактично ваш центр життєдіяльності, і ви щодня ходите по тих вулицях і впливаєте на те місто, де проживаєте фактично, а не місто чи село, де ви зареєстровані. У першу чергу це право, а не обов'язок. Змінити виборчу адресу. Тобто це не обов'язково, це має вирішувати сама людина. Сам виборець, так. Якщо процедура вже почалася, то... І ще раз нагадайте, будь ласка, просить Катя, з якого часу потрібно і до якого часу? Це будні дні, наскільки я так пам'ятаю? Розклад на всяк випадок треба буде уточнювати на сайті Державного реєстру виборців, тому що під час президентської і парламентської кампанії вони додавали певні дні і години роботи. Нагадаємо, що розклад Державного реєстру виборців, аби подати особисто або з допомогою повноважної особи, треба дивитися на сайті Державного реєстру виборців. Переважно це з 9 до 17, і це варто робити з 1 липня до 10 вересня включно. Від Вадима є питання. У мене склалося враження, що начебто все готове, але я заходив в кабінет і виборчі адреси в кабінеті виборця, я не побачив такої опції. Що робити? Вам треба зайти в особистий кабінет виборця і подивитися, там буде така опція, подати мотивовану заяву на зміну виборчої адреси. Тобто там не просто буде там, типу, зміна виборчої адреси, а подати мотивовану заяву про зміну виборчої адреси. Якщо ви хочете подивитися, як це точно відбувається, і аби у вас все обов'язково вийшло, ми дуже наполегливо радимо звернутися до
сторінки у Фейсбуці громадської організації «Спільнохаб». Сьогодні ми опублікували відео, де Анастасія Перепелиця змінює свою виборчу адресу онлайн на сайті Державного реєстру виборців, і там покроково показано, що треба вибрати в особистому кабінеті виборця на сайті Державного реєстру виборців для того, аби змінити виборчу адресу. Тому ще раз рекомендую заглянути на сторінку громадської організації «Спільнохаб» для того, аби переглянути відео про те, як змінювати виборчу адресу через сайт Державного реєстру виборців. І ще раз нагадайте, ви обіцяли нагадати, які документи потрібні і для кого, і, власне, будемо закінчувати. Власне, процедура доступна для внутрішньопереміщених осіб, для трудових мігрантів, які переїхали з однієї області в іншу або з одного міста в інше, або з одного села в інше село і ведуть свою життєдіяльність вже відповідно в новому місці. І також ця процедура доступна людям, які не мають зареєстрованого місця проживання. Відповідно, для того, аби змінити виборчу адресу, треба з 1 липня до 10 вересня включно подати один з документів разом з мотивованою заявою до Державного реєстру виборців. Такими документами може бути договір оренди житла, довідка внутрішньопереміщеної особи, документ, що підтверджує догляд за особою, документ, що засвідчує підприємницьку діяльність, документ, що підтверджує право власності на житло і документ, що засвідчує шлюб або родинні стосунки. Друзі, тож не втрачайте часу, якщо дійсно вирішили впливати на життя своєї громади, в якій просто зараз проживаєте, то користайтеся цією можливістю. З нами була Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільнохаб» та юрист Максим Бабак. Побачимося, почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».